Жуль Верн Навколо світу за 80 днів Читає Вікторія Ткачук для каналу Світ Казок. Розділ 29 у якому йдеться про події, що трапляються лише на залізницях Сполучених Штатів, Америки Того вечора поїзд без перешкод продовжував путь. Пройшов Форт Соудерс. Минув перевал Чайєн і досяг перевалу Еванс. У цьому місці залізниця досягає найвищої точки 8 фута над рівнем моря. Звідси мандрівники спускалися безкраїми, розпрямленими самою природою рівнинами аж до берегів Атлантичного океану. Тут від головної магістралі відходить залізнична гілка на Денвер Ситі. Столицю Колорадо. Ці землі багаті на золотоносні жили і срібло. У місті Денвер тоді налічувалося вже понад 50 тисяч жителів. До цього часу від Сан-Франциско потяг пройшов 1382 милі. За всіма розрахунками, до Нью-Йорка залишилося найбільше чотирьох діб дороги. Фог їхав точно за розкладом. За ніч вони залишили ліворуч від себе табір Волбах, паралельно залізничній колії, протікала річка Лоджпол, розділяючи штати Вайомінг і Колорадо. Об 11 годині поїзд був у штаті Небраска. Пройшовши неподалік від Сергвіка, він наблизився до Джулсберга, що на південному рукаві Плат Рівер. Саме тут, 23 жовтня 1867 року, Відбулося відкриття Тихоокеанської залізниці, будівництво якої очолював генерал Додж. Тут зупинилися два потужні локомотиви, що привезли ешелон із дев'яти вагонів із запрошеними гістьми, серед яких був віце-президент Томас Дюрант. Тут пролунали привітальні кличі, тут племена Сіу і Поані зобразили битву індіанців. Тут вибухали вогні фейерверків. тут, нарешті, похідна друкарня надрукувала перший номер газети Залізничний піонер. Так відзначили відкриття цієї величезної залізничної колії, що мала перетинати пустелю і стати провісником цивілізації і прогресу, зблизити ще не засновані тоді селища й міста. Свисток паротяга, могутніший за кітару Амфіона. Мав незабаром пробудити їх до життя з надр американської землі. О 8 годині ранку проїхали Форт Макферсон, 357 миль відокремлювали тепер наших мандрівників від Омахи. Колія йшла лівим берегом з вивистого південного рукава Платрівер. О 9 годині потяг прибув у велике місто Норт Плат. Що лежить між двома рукавами цієї важливої протоки річки Міссурі, які впадають у неї трохи вище омахи, поблизу норт Плата, обидва рукави зливаються у загальний потік. Пройдено 101-й меридіан. Містер Фок і його партнери поновили гру. Ніхто з них не скаржився на довгу дорогу, ніхто навіть дурень. Фікс почав із того, що виграв кілька гіней, які тепер програвав. Він був захоплений грою не менше за містера Фога. Весь ранок нашому джентльменові щастило, козирі й онери так і сипалися йому до рук. І саме тієї хвилини, коли, підготувавши сміливу комбінацію, він уже зібрався був ходити винами, за його спиною раптом пролунав голос Я пішов би дзвінками. Містер Фок, місіс Ауда Фікс підвели голови. Біля них стояв полковник проктор. Стемп, проктор і Філас Фок одразу ж упізнали один одного. А, це ви, містер англієць, закричав полковник. Так це ви збираєтеся піти винами? Я саме так і походжу, холодно відповів містер Фок, викидаючи вину в десятку. я вважаю, що треба ходити дзвінками, дратувався полковник. Він смикнувся схопити покладену карту і додав Ви нічого не тямите у цій грі. Можливо, я виявлю більшу майстерність в іншому, мовив Філеас Фок, підводячись. Маєте цілковите право перевірити нащадку Джона Буля, відповів Нечема. Місіс Ауда сполотніла. Вся кров у неї прилинула до серця. Вона схопила Філаса Фога за руку. Але той обережно вивільнив її. Паспорту готовий був кинутися на американця, що зухвало дивився на свого супротивника. Але тут піднявся Фікс і, підійшовши до полковника проктора, сказав Не забувайте, що вам доведеться мати справу зі мною, пане. Ви мене не лише образили, а й ударили. Даруйте, містере Фікс, але це стосується лише мене. Заперечив містер Фок. І він стверджував, що я помиляюся, призначаючи хід винами, а це означає, що полковник знову мене образив, і за це він відповість. Коли завгодно, йде завгодно, кинув американець. І будь-якою зброєю. Марно місіс Ауда намагалася стримати містера Фога. Детектив також не мав успіху в намаганні обернути гнів проктора на себе. Паспорту ладен був викинути полковника за двері, але стримався, скоряючись знакові свого пана. Філас Фок вийшов на поміст між вагонами, американець пішов за ним. Пане, я дуже поспішаю до Європи, і будь-яка затримка може серйозно зашкодити моїм інтересам, сказав містер Фок своєму супротивникові. Це мене не обходить, відповів полковник проктор. Пане, після нашої зустрічі в Сан-Франциско, вельми поштиво продовжував містер Фок, я збирався повернутися в Америку і розшукати вас, щойно покінчу справи в Європі. Справді, чи влаштує вас зустрітися через шість місяців? А чого не через шість років? Я сказав через шість місяців і точно прибуду в призначений термін. Це все виверти!» Закричав Стем Проктор. Зараз або ніколи. Гаразд, відповів містер Фок. Ви їдете в Нью-Йорк? «Ні!» у Чикаго? «Ні!» в Омаху. Вас це не обходить. Чи знаєте ви Палм Крик? Ні, відповів містер Фок. Це наступна станція. Потяг буде там за годину. Він зупиниться на десять хвилин. Хм, Десяти хвилин цілком достатньо. Щоб обмінятися кількома пострілами з пістолета. Гаразд, нехай буде так, погодився містер Фок, я зупинюся в палм крик. Я гадаю, що ви там і залишитеся, зухвало сказав американець. Хто зна, пане, відповів містер Фок і повернувся до вагона незворушний, як завше. Там він насамперед заспокоїв місіс Ауду. Сказавши, що ніколи не слід боятися забіяк. Потім він попросив Фікса бути його секундантом у майбутній дуелі. Фікс не міг відмовити, і Філас Фокс спокійно поновив гру і безпристрасно походив винами. Об одинадцятій годині свисток паротяга сповістив про наближення до станції Палмкрик. Містер Фок підвівся і у супроводі Фікса вийшов на поміст. За ним ішов паспорту з парою пістолетів. Бліда, як смерть, місіс Ауда залишилася у вагоні. Цієї ж миті відчинилися двері сусіднього вагона, і на помості з'явився полковник-проктор у супроводі свого секунданта, американця такого самого штибу, як і він. Та щойно супротивники намірилися зійти на перун, кондуктор закричав Тут не можна виходити! Чому? Запитав полковник, ми спізнилися на двадцять хвилин, і потяг тут майже не стоятиме. Але я повинен тут битися із цим паном. Дуже прикро, відповів кондуктор, але ми зараз рушаємо, от і дзвінок. Справді, пролунав удар дзвона і потяг знову рушив. Мені шкода, панове, сказав кондуктор. За інших обставин я був би готовий зробити вам послугу. Але між іншим, якщо ви не встигли обмінятися пострілами тут. Хто вам заважає зробити це в дорозі? Це, мабуть, не до вподоби моєму супротивникові, глузливо мовив полковник проктор. Навіть дуже до вподоби, заперечив Філасфок. Ми справді в Америці, подумав паспорту, кондуктор поїзда поводиться як джентльмен із вищого світу. І він пішов за своїм паном. Обидва дуелянти і їхні секунданти на чолі з кондуктором пройшли через увесь поїзд у задній вагон, де було не більше десятка пасажирів. Кондуктор шанобливо попросив їх на кілька хвилин звільнити вагон, щоб дати можливість двом джентльменам уладнати справу честі. Ще пак пасажири залюбки поступилися цим джентльменам і одразу ж висипали на майданчик. Вагон завдовжки з 50 футів був досить зручний для майбутньої дуелі. Обидва супротивники могли вільно рухатися назустріч один одному між ослонами і, скільки завгодно стріляти. Ще ніколи дуель не організовувалась так просто. Містер Фок і полковник Проктор увійшли у вагон, озброєні шестизарядними револьверами, у кожного по два. Секунданти, залишившись зовні, замкнули двері. За першим свистком паровоза супротивники мали стріляти, потім, через дві хвилини, секунданти ввійдуть у вагон і заберуть те, що залишиться від обох джентльменів. Справді, чи могло щось бути простіше це було так просто, що фікс і паспорту відчували, як їхні серця готові розірватися від хвилювання. Усі чекали означеного свистка, як зненацька почувся дикий лемент. Услід за ним пролунали постріли, але не з вагона, де мала відбутися дуель. Стрілянина почалася десь біля паротяга і йшла вздовж вагонів. Перелякані крики й постріли долинали із середини поїзда. Полковник Проктор і містер Фок із револьверами в руках притьмом вискочили з вагона на майданчик і кинулися вперед, звідки чулося найбільше пострілів та зойків. Вони збагнули, що на потяг напав загін індіанців племені сіу. Уже не вперше войовничі індіанці захоплювали поїзди. Зазвичай вони, не дожидаючи зупинки потяга, заскакували на підніжки і вдиралися до вагонів, як циркові наїзники, що підхоплюються на галопуючого коня. Кількість нападників, як правило, не перевищувала сотні. Індіанці мали рушниці. Мандрівники, також майже всі озброєні, відповідали на рушничні постріли револьверною стріляниною. Найперше індіанці кинулися до паротяга, машиніста і кочегара оглушили ударами кастетів. Вождь, племені, Сіо хотів був зупинити поїзд, але, не тямлячи в керуванні, повернув ручку регулятора у зворотний бік і піддав пари, так що локомотив погнав уперед на шаленій швидкості. Тим часом нападники заповнили вагони. Як розлючені мавпи, вони стрибали по дахах, вдиралися в двері вікна і билися з пасажирами в рукопаш. Зламавши багажний вагон, вони розграбували його, викинувши на колію весь уміст. Лемент і стрілянина не вщухали. Мандрівники мужньо боронилися. Окремі забарикадовані вагони витримували облогу. Наче справжні пересувні форти, що мчать зі швидкістю 100 миль за годину. Місіс Ауда від початку нападу поводилася дуже хоробро. З револьвером у руці вона мужньо захищалася і стріляла крізь розбите скло, щойно у вікні з'являлася голова індіанця. За два десятки вбитих червоношкірих звалилися на колію, і колеса поїзда чавили нападників, що зривалися з помостів на рейки, мов черв'яків. Кілька пасажирів, серйозно поранених кулями чи оглушених кастетами, лежало на ослонах вагонів. Нападові треба було покласти край, і якщо не зупинити поїзд, то боротьба, що тривала вже 10 хвилин, неминуче призведе до перемоги індіанців. Справді, до станції Форт Керней залишалося найбільше двох миль, там розташовувався американський військовий пост, та якби потяг проскочив форт. То аж до наступної станції індіанці залишалися б на ньому хазяями. Поруч із містером Фогом бився кондуктор. Підкошений кулею він падаючи крикнув Якщо через п'ять хвилин не зупинити поїзд, нам кінець. Він зупиниться, сказав Фог, кидаючись до дверей. Залиштеся, пане, за це візьмуся я. гукнув паспорту. Філеас Фок не встиг отримати хоробру ослугу, що, відчинивши двері, непомітно для індіанців сковзнув під вагон. Боротьба тривала, над головою по спорту свистіли кулі, проте він зі спритністю і гнучкістю колишнього гімнаста, чіпляючись за ланцюги, буфери й важелі гальм, вправно пробирався під вагонами і нарешті досяг голови поїзда. Ніхто його не помітив, та й не міг помітити. Зависнувши на одній руці між багажним вагоном і тендером, другою він скинув запобіжні ланцюги. Через невпинну тягу йому ніяк не вдавалося зняти сполучний гак, поки нарешті поштовх паротяга допоміг йому це зробити, після чого відчеплені вагони почали помалу сповільнюватись, тоді як локомотив із новою силою помчав уперед. За інерцією ешелон ще кілька хвилин продовжував рухатися. Та пасажири скористалися вагонними гальмами, і поїзд, нарешті, зупинився менш як за сто кроків від станції керней. Солдати форту, почувши стрілянину, кинулися на зустріч потягу. Індіанці не стали на них чекати, і розбіглися, перш ніж поїзд устиг зупинитися. Коли мандрівники на пороні станції зробили переклик, виявилося, що не вистачає кількох людей, і серед них відважного француза якому всі завдячували своїм порятунком. Розділ 30. Де Філас Фок усього лише виконує свій обов'язок. Паспорту й ще двоє пасажирів зникли. Можливо, вони загинули під час сутички. Може, їх полонили індіанці. Ніхто наразі цього не знав. Багато пасажирів було поранено, але жодного смертельно. Найсерйознішого поранення зазнав полковник проктор, який мужньо боровся, доки не впав, діставши кулю в пах. Разом з іншими пораненими його перенесли на станцію, де всім потерпілим надали невідкладну допомогу. Місіс Ауда не постраждала. Філас Фок хоча й не шкодував себе, а проте не отримав жодної подряпини. Фікс відбувся легким пораненням у руку, а паспорту зник. І великі сльози не стікали по щуках жінки. Усі пасажири вийшли з потяга. Колеса вагонів були закривавлені, на спицях і ободах висіли безформні шматки м'яса. На сніжній рівнині, наскільки сягало око, виднілися криваві сліди. Решта індіанців тікали на південь, у напрямку Репаблікен Рівер. Містер Фокс стояв нерухомо, склавши руки на грудях. Він приймав важливе рішення. Місіс Ауда стояла поряд і мовчки дивилася на нього. Він зрозумів її погляд, а що коли його слуга потрапив у полон, чи не повинен він, Фог, ризикнути всім, щоб вирвати його з лап індіанців? Я знайду його живим чи мертвим, просто сказав він місіс Ауді. «О, містере, містере, Фог!» – заголосила жінка, схопивши руки свого супутника і обливаючи їх слізьми. Живим, додав містер Фок, якщо ми не гаятимемо жодної хвилини. Приймаючи таке рішення, Філас Фок жертвував усім. Він ішов на цілковите банкрутство. Варто йому затриматися на один день, і він міг спізнитися на пакетбот, що відходив із Нью-Йорка, а це неминуче тягло за собою програш парі. Однак, усвідомлюючи свій обов'язок, він не вагався. До нього підійшов капітан, командир форту Керний. Його сотня солдатів готова була обороняти вокзал у разі атаки. Пане, звернувся до нього містер Фок. Троє пасажирів зникли. «Убиті?», – запитав капітан. Убиті або потрапили в полон, відповів Філас Фок. Треба це з'ясувати. Чи збираєтесь ви переслідувати індіанців? Це досить серйозне питання, пане. Відповів капітан. Адже індіанці можуть піти навіть за річку Арканзас. Я не маю права покинути доручений мені форт. Пане, йдеться про життя трьох людей, продовжував Філа Асфок. Це так, та чи можу я ризикувати п'ятдесятьма, щоб урятувати трьох? Я не знаю, чи можете, але ви повинні, пане. Пане, відповів капітан, ніхто тут не має права вказувати мені на мій обов'язок. Гаразд, холодно сказав Філа Асфок. Я піду сам. Ви, пане. вигукнув Фікс, який щойно підійшов. Ви самотужки хочете переслідувати індіанців. Я не можу допустити, щоб загинула людина, якій всі ми зобов'язані життям. Я піду. Ні, ви не підете сам, мимоволі вигукнув схвильований капітан. Ні, ви смілива людина. Чи знайдеться серед вас тридцять добровольців? крикнув він, звертаючись до солдатів. Уся рота ступила вперед. Капітанові залишалося тільки вибирати. Виділили тридцять солдатів. Старого сержанта призначили командиром. Дякую, капітане, мовив містер Фок. Чи дозволите мені йти з вами? запитав фікс у нашого джентльмена. Як забажаєте, пане, відповів йому Філас Фокк. Утім, коли хочете зробити мені ласку, то краще залишиться з місіс Аудою, якщо зі мною трапиться біда. Обличчя поліцейського інспектора раптово зблідло відпустити людину, за якою він так заповзято й наполегливо стежив, відпустити його самого в цю пустелю. Фікс пильно поглянув на містера Фога, і, попри всі свої підозри, попри боротьбу, що ворвала в його душі, Опустив очі долі перед спокійним і відкритим поглядом джентльмена. Я залишаюся, сказав він. За кілька митей містер Фок потис руку леді, передав їй свій дорогоцінний саквояж і пішов разом із сержантом та його невеличким військом. Однак, перш ніж рушити в дорогу, він сказав солдатам Друзі, якщо ми врятуємо бранців. Ви отримаєте тисячу фунтів. Було кілька хвилин по першій. В одній з привокзальних кімнат місіс Ауда, очікуючи розвитку подій, на самоті міркувала профіласа Фога, про його прямоту й великодушність, врівноваженість і мужність. Містер Фог поставив на карту все своє майно і тепер, в ім'я обов'язку, без вагань, без зайвих слів, наразив на небезпеку і своє життя. В її очах він поставав героєм. Поліцейський інспектор Фікс мав протилежну думку і ледь стримувався від хвилювання. Він нервово міряв кроками перон, його перший порив розвіявся, і він знову набув власної подоби. Фок пішов. Детектив зрозумів, як необачно він учинив, давши йому піти, як він стежив за цим чоловіком по всій земній кулі і раптом відпустив його самого. Вся його натура збурилась, він звинувачував себе, лаяв, як лаяв би інспектор столичної поліції, детектива Йолопа, що купився на хитрий виверт злодія. Дурило, ідіот, повторював про себе Фікс. Той інший, напевно, вже розповів йому, хто я такий. Він пішов і більше не повернеться. Де я його тепер відшукаю? Як я, детектив Фікс, міг дозволити так себе обдурити? Коли в моїй кишені ордер на його арешт. Дурень, стовідсотковий дурень! Поки поліцейський інспектор картав себе, години повільно спливали. Він не знав, як учинити. Часом він хотів розповісти про все місіс Ауді, однак добре розумів, як жінка сприймає його зізнання, що робити. Він сам ладен був вирушити за цим фогом, його не так уже й важко знайти по слідах на снігу. Та незабаром сліди замело. Тоді Фікс упав у розпач, він навіть відчув сильне бажання облишити всю цю гру. Невдовзі у нього з'явилась нагода залишити станцію Керний і продовжити подорож, сповнену невдач. Справді, близько другої години пополудні, коли трусив лопатий сніг, зі сходу раптом долинув протяжливий звук свистка. Величезна тінь, що передувала снопу рудого світла, Повільно пронизувала туман і, збільшуючись, утворювала химерні обриси. Тим часом зі сходу не чекала ніякого поїзда. Підмога, котру викликали телеграфом, так рано не могла прибути, а потяг із Омахи до Сан-Франциско мав прибути сюди лише взавтра. Зрештою, все з'ясувалось. З безперервним свистом до станції повільно наближався той самий паротяг, що відірвався від ешелону. І на шаленій швидкості помчав уперед із непритомними кочагаром і машиністом. Так він пролетів кілька миль, але потім, через брак пального, вогонь у топці згас. Тиск пари зменшився, і за годину, поступово сповільнюючи хід, локомотив зупинився за 20 миль від станції Керний. Машиніст і кочагар були живі, і після тривалої непритомності прийшли до тями. Паротяг стояв. Коли машиніст побачив, що вони серед пустелі і без вагонів, він зрозумів, що сталося, яким чином було відчеплено ешелон, йому було не втямки. але він не мав сумнівів, що поїзд залишився позаду і зазнає лиха. Машиніст не вагався, він знав, що робити. Продовжувати шлях у бікомахи, зрозуміло, було б набагато безпечніше, ніж повертатися назад до потяга, який, можливо, ще грабували індіанці. Пан або пропав. У Упалинище підкинули дров і вугілля, вогонь знову розгорівся, тиск пари зріс, паротяг рушив заднім ходом і близько другої години дня підійшов до станції Керний. Саме він і свистів у тумані. Пасажири були в захваті, побачивши локомотив, знову на чолі поїзда. Вони, нарешті, мали змогу продовжувати путь. Коли паротяг підійшов до станції, місіс Ауда вийшла на платформу і запитала кондуктора Ви їдете, негайно, пані, а полонені, наші нещасні супутники. Я не можу порушувати розклад, відповів кондуктор. Ми і так спізнилися на три години. А коли прибуває наступний поїзд із Сан Франциско? Завтра ввечері. Завтра ввечері. Але це буде занадто пізно. Треба почекати. Ніяк не можна, заперечив кондуктор. Якщо ви бажаєте продовжувати шлях, прошу вагон. Я не поїду, відповіла жінка. Фікс чув цю розмову. За кілька метрів до цього, коли не було жодної можливості виїхати, він уже майже вирішив полишити станцію керний. Однак тепер, коли потяг стояв тут і Фіксові лишалося хіба що зайняти своє місце у вагоні, якась непереборна сила прикувала його до землі. Цей станційний перон пік йому в ноги, та він не міг зрушити з нього. В голові знову розгорілася боротьба. Невдача наповнювала його люттю, він вирішив боротися до кінця. Між тим пасажири поранені, серед них і полковник Проктор, стан якого був дуже тяжким, сіли у вагони. Перегрітий котел шумів, склапані, всичала пара. Нарешті машиніст дав свисток. Потяг рушив і швидко зник за обрієм, змішуючи свій білий дим із вихором сніжної заметілі. Поліцейський інспектор Фікс залишився. Минуло кілька годин. Погода була кепська, мороз душчав. фікс нерухомо сидів на вокзальній лавці. Місіс Ауда, незважаючи на сильний вітер, раз у раз виходила з кімнати, наданої в її розпорядження. Вона доходила до краю платформи, напружено вдивлялася крізь заметіль у мрячну далину і намагалася вловити бодай якийсь звук. Та марно. Вона повертала назад, змерзла від холоду, щоб знову вийти, і знову даремно. Вечоріло. Маленький загін не повертався. Де він був зараз? Чи наздогнав індіанців? Чи відбулася сутичка, чи, може, солдати зблукали в тумані і йшли навмання? Капітан форту Керней мав стурбований вигляд, хоча й намагався не виявляти свого занепокоєння. Настала ніч, сніг усе ще падав, і стало ще холодніше. Навіть наймужніший не міг би без жаху вдивлятися в цю непроглядну пітьму. У долині панувала цілковита тиша ні птах, ні звір не порушували мертвого спокою. Усю ніч місіс Ауда тинялася по загубленій у прерії платформі, її душу сповнювали лиховісні перечуття, у серці панувала невимовна туга, уява відносила її далеко звідси і малювала тисячу небезпек. Що вона вистраждала за ці довжелезні години, неможливо передати? Фікс закам'яніло сидів на тому самому місці, проте він також не спав. Якийсь чоловік на хвильку підійшов і заговорив до нього, але поліцейський агент заперечно похитав головою, і той пішов. Так минула ніч, на світанку тьмяний диск сонця піднявся над туманним обрієм. Тепер уже можна було роздивитись місцевість на дві милі навколо. Філас Фок вирушив із загоном на південь, однак на півдні було безлюдно. Настала сьома година ранку. Надзвичайно стривожений капітан не знав, що робити, чи повинен він послати новий загін на допомогу першому, чи може пожертвувати новими людьми, коли залишалося так мало шансів на порятунок добровольців. Проте він недовго вагався, жестом покликав до себе одного з лейтенантів і наказав йому розвідати південний напрямок. Але тієї миті почулися постріли може, то був сигнал. Солдати вибігли з форту і за півмилі помітили маленький загін, що вертав у повному складі. Містер Фок йшов попереду, біля нього паспорту і двоє інших звільнених пасажирів. За десять миль на південь від форту Керней відбулася сутичка. Незадовго до прибуття загону паспорту і його два товариші вже напали на індіанську варту, і француз устиг повалити трьох ударами кулака. Коли на допомогу прийшов його господар із солдатами, усіх і врятованих, і рятівників вітали радісними вигуками. Філас Фог роздав воякам обіцяну нагороду. Мушу визнати, що я досить дорого коштую своєму панові, не без підстав подумав паспорту. Фікс мовчки дивився на містера Фога, і важко було зрозуміти почуття, які боролися в душі детектива. Що ж до місіс Ауди, то вона вхопила руку містера Фога і стисла її у своїх долонях, не здатна вимовити жодного слова. Щойно паспорту опинився на станції, одразу ж заходився шукати потяг. Він сподівався, що ешелон уже готовий до відправлення в омаху і можна буде надолужити втрачений час. Поїзд, де ж поїзд? закричав він. Пішов, відповів Фікс. А коли наступний? запитав Фок. – тільки сьогодні ввечері. А, спокійно мовив джентльмен.